Ibiza. Важко і нічого не виходило. Ну і ви бачите це по рахунку і по грі. Особливо позаду нічого не виходило. Ми постійно провалювалися і нам закатували. Ну а попереду як? Чи сьогодні? Ну сьогодні попереду взагалі теж глухо. Тобто ні попереду, ні позаду. Тобто взагалі сьогодні нічого не вийшло. Ну, в другому таймі ви так тиснули на ворота суперника. Чого не вистачило? Може якось креативу, розкутості, безбашеності? Ну, можливо, ну просто в нас немає практики. Декілька людей, тобто я і Тітов Льоша, ми досить багато не грали, тобто м'яч постійно випадав. Тобто якщо ми могли якось загострити, вийти ззаду, якось нестандартно зіграти, то ну, в нас цього не виходило. Ну і, в принципі, я б сказав, що суперник дуже чітко в обороні зіграв. Тобто все, що ми намагалися створити, вони різали.